Я хочу, щоб ви задали ті питання, які у вас є. Я хочу відповісти на ваше питання, щоб ви мене більше відчували. Я хочу почути від вас, які питання є, щоб ми, можливо, дрібні, можливо, великі, щоб ми мали можливість з вами орієнтуватися, що в нас хвилює, що які є думки, які помисли. Доброго дня. Добрий день. Я хотів би вас запитати, от скоро вибори, так? І є таке питання, чи ви не є певним, як би сказати, технічним кандидатом на цих виборах? Кандидат-самовисуванець, не йду ні від якої партії, ні від кого. У мене одне тільки бажання. Іти від нашого округу. Іти від людей, з якими поруч я живу, і люди, які тут проживають. Якби я був технічний, я би не починав цю кампанію і не йшов би взагалі в цей процес. Я хотіла вас запитати, як ви бачите об'єднання таких депутатів Хмельниччини? Як ви з ними плануєте знайти спільну мову, їх об'єднати? Це люди, з якими я дружу, з якими спілкуюсь. Наприклад, Саша Герега. Це співвласник епіцентрів. Це люди, які своїми руками за 8 років побудували один з найбільших бізнесів в Україні в галузі торгівлі. Такого бізнесу на світі нема. Це конкуренти таких відомих світових компаній, як IKEA. А він родом з нашої місцевості, він з городка. Ми з ним сіли, переговорили. Я кажу, Саша, давай так, спільно робимо справу. Ми домовилися. От тільки на наступний рік 4 великих промислових підприємства будуємо в наших краях. Віньківці, Глитичів, Диражня, Дунаївці. Це переробка будівельних матеріалів, це створення нових будівельних матеріалів, це сантехніка і так далі. Він буде вкладати кошти, тобто вже є можливість об'єднатися. Це мій друг. Я свого боку привожу своїх друзів. У мене є великі потужні компанії, мої друзі, які під мої гарантії готові прийти. Напевно, всіх цікавить. А хто вас фінансує вашу передвиборчу компанію? Чесно, я не олігарх, ви самі це знаєте, бачите. Фінансують мої друзі. Я просто зустрічався, сів спочатку, обзвонив десяток найближчих друзів, з якими я вже років 20-25 спільно по життю рухаюсь. Попросив, кажу, хлопці, я йду на вибори. Є можливість, перший раз, ви ніколи не приймали участі в політиці. Будь-яка компанія виборча – це все одно затрати. Це люди, це штаб, це треба ті ж самі біг-борди повісити, плакати, зробити буклети навіть і так далі. Я вам скажу, я був здивований. Не те, щоб 10 чоловік підтягнулись, вони підтягнули друзі, кажуть, слухай, ми тебе знаємо. Віктор, тебе підтримуємо. Ніколи, от в мене п'ятеро найближчих друзів, вони взагалі політика їх ніколи не цікавила. Просто як клас. От ми дружимо, але без політики. Цей раз вони кажуть, все. Отак. Наїлися вже ситуації в країні, готові фінансувати навіть такі речі, як підготовка і проведення виборів. Як ви відноситесь до того, щоб депутати не постійно мешкали в Києві, щоб ми виділяли гроші з бюджету, з наших карманів, як то кажуть, що це, а щоб обрати вже депутати, як колись давні, хай там і старі часи, ще совдеповські, так би мовити, щоб вони працювали в себе, в своїх мажоритарних округах. Депутат, по-чесно, має бути без зарплати. Ніякого службового житла і так далі. Ніякого соціального забезпечення. Ви подивіться на бюджет Верховної Ради України. Вибачте, це мільярди сьогодні йдуть на забезпечення депутатів. Та ці мільярди роздати навіть по півмільярда 5 обласних центрів, роздати по 5 мільярдів на районні центри, та вибачте, ми би тут гори перевернули. Я жінка, в мене три сини. Ці діти народжені в цій країні. Я думала, що я їх народжую для цієї країни. Участвували в помаранчевій революції і в попередніх виборах. Але знаєте, десь, наверное, з півроку назад я зрозуміла, що ці країни для моїх дітей майбутнього взагалі я не бачу. Так от тепер у мене конкретне питання. Що таким сильним жінкам, як я, моя сильна жінка, робити далі в цій країні? Я думаю, вірити. Вірити таким, як я, і разом змінювати цю країну. У нас є 5 років. Якщо кожен рік робити 3 реформи, 3, не треба робити зразу сотню, 3, але галузеві. За 5 років ми 15 напрямків поміняємо. Це те, що робить Саакашвілі. І отак по кожному напрямку. Якщо кожен рік сісти 3 галузі розібрати, то ми через 5 років будемо мати 15 галузі розібрати. Старосинявський район, представляю найбільше. В нашому районі лишилося тільки,
забезпечених людей. Тобто, були заводи, були фабрики, зараз нічого у нас немає. Не більш старостиня. На всій район у нас працює тільки три підприємства. І всі тільки приїжджають і обіцяють. Приїхав Шпак Василь Федорович, обіцяє нам великі горі. І школа забезпечується і все. Прийшов статник Михайло Васильович, таке саме обіцяє. Розумієте? Нас старостиня вже до того розчарувалися всьому. Дальше знайдемо. Я знаю, я відчуваю ці проблеми, я чесно говорю, не хочу приїжджати, як хтось обіцяти те, чого я не зроблю, говорю чесно. Я завжди звик, куди б я не приїжджав, навіть в своїй рідній області. У мене була, знаєте, така ситуація, після кожної поїздки приїжджає то глава облради, то там керівники до міст, понабираються цих записок, понаписують, що понаобіцяють, потім сідають переді мною, Віктор Васильович, ми пообіцяли те, і починають мені викладувати. Я кажу, що люди добрі. Ну чого я їжу, обіцяю тільки те, що я можу реально зробити. Але якщо я вже пообіцяв, то я це роблю. Та тому що треба мати відповідальність перед людьми. Що ж ти їздиш, обіцяєш, нічого не робиш. Але якщо вже ти пообіцяв, то будь добре зроби. Доброго дня. Я теж розумляти, відбуваючи. Ми гарна країна. Я сам закінчив інститут, інженер сільськогосподарський, але так склалося життя, багато часу провів в місті. Але життя все одно мене привело в село минулої осені. На даний момент, маючи досвід з картоплею, клубнікою, теплицями за цей неповний рік, хочеться розширити бізнес, але в місті фінансування на новий бізнес, так що знайти гроші. А от для себе на село ніхто не хоче. Які ви бачите важелі для підсилення, для встановлення сільського господарства? Ми вже давали з вами разом цю відповідь. У нас, здається, вся країна заторможена на сьогодні. Спробуйте з області в область просто переїхати по-простому. У нас автобусів нема вже, не то, що електроенергію передати. Я думаю, що тут та ситуація, коли треба змінювати, знаєте, може не треба на широкий загал, але є стара приказка, що якщо в підприємстві не йдуть справи, то, можливо, не меблі треба вже змінювати. Можливо, треба змінювати людей, які там працюють. Тому я думаю, що це та ситуація, коли треба змінювати людей, які все це організовують. Треба змінювати підходи, законодавство, радикально. Аграрна сфера, абсолютно правильно ви сказали, вона деградує у нас. Ми даємо в країні пільги, роздаємо направо-наліво, кому хочеш, за що хочеш, замість того, щоб дати рубль. Замість того, щоб зробити дотацію на крупну рогату худобу, на фермерські господарства, ми зробили якусь віртуальну економіку. Одною рукою даємо, другою три рази забираємо. Сьогодні нема сенсу в сільській місцевості фермерські господарства потужно підняти. Сьогодні спробуйте худобу вирощувати. Молоко коштує вже в 5 разів дешевше, ніж вода в бутилках. Ну то що це говорить? Це абсолютний нонсенс. Тому аграрна тематика – це окрема тематика. Тут держава має чітко дати відповідь і політику запровадити. Чітких прямих дотацій, чіткі прямої підтримки.